Вітаємо вас на українській телемережі «Контакт». Я ваша ведуча Марта Чурлович, і мені буде дуже приємно провести з вами наступну святкову годину. Сьогоднішню передачу присвячуємо 30-й річниці незалежності України, яку святкують українці по цілому світі. В Торонті, за ініціативою місцевого відділу Конгресу українців Канади, святкування Дня Незалежності щорічно відбувається тут, в Centennial Park. Але через пандемію коронавірусу сьогодні вже вдруге це свято святкуємо з вами віртуально. Маємо приємність вітати тепер президента Торонського відділу Конгресу українців Канади, пана Петра Штурина. Доброго дня, пане Петро. Я хотіла вас питати, яке значення сьогоднішнього свята і що можемо очікувати на сьогоднішній святковій передачі? Дякую. Перш за все, вітаю всіх українців на 30-ту річницю незалежності України. Ми є щасливі, що ми маємо нагоду хоч знову з вами святкувати віртуально. Так як ви згадали, на жаль, ми не можемо всі разом збиратися. Місто не дозволило нам цього року ще раз зійтися, але ми маємо велику надію, що наступний рік ми тут всі вернемося назад і поспіваємо разом гімни України і Канади. На цю програму ми маємо велику надію, що ви з'єднаєтеся разом з нашими братами в Україні. Ми маємо різні виступи, привітання спеціальні, і ми є дуже щасливі, що ми можемо ще раз з вами так посвяткувати. І дякуємо за програму, що ви нас постійно підтримуєте. Дякуємо нашу громаду, що підтримує Конгрес кожного року. І з цього місця бажаємо веселого часу. Святкуйте, танцюйте, співайте разом з нами. Слава Україні! Героям слава! Дуже дякуємо, пане Петре. Зараз тепер реклами, а після них привіт від президентів провінційних рад та від президента Конгресу українців Канади Олександри Хічі. Тато! I want mama. Have you been drinking, sir? Do you want me to get you something? No. Why don't you let Miko stay with us tonight? I'm just trying to protect him. Protect him from what? Miko! Hide, Miko! Go hide! Fiche, Roman! Fiche! I don't think you can take care of him properly. He's all I have left. Romko, God is always with you. Where was God 2 weeks ago? I can't do this right now, Miko. My son! I'm not getting it! Go get him! I want my son! Happy Ukrainian Independence Day. I'm proud to join Ukrainian Canadians and Ukrainians around the world in celebrating the 30th anniversary of Ukraine's independence. Since the fall of the Soviet Union in 1991, Ukraine has been an independent and prosperous nation.
We are proud that it was Canada, under Prime Minister Mulroney, that was the first Western nation to recognize Ukraine's independence. On behalf of Canada's Conservatives, I wish all Ukrainian Canadians a happy Ukrainian Independence Day. Від узбережжя Атлантики до берегів острова Ванкувер, що межує з Тихим океаном, Конгрес українців Канади разом із українською громадою Канади вітає українців усього світу з 30-ю річницею незалежності України. 24 серпня 1991 року Верховна Рада, керуючись невід'ємним правом українців на самовизначення, проголосила Україну неподільною, демократичною та незалежною державою. As Ukraine has gone through many stages of reform and development, UCC has continued to be a leading voice for the Ukrainian-Canadian community and advocated for Canadians' continued involvement and leadership in building a democratic, free, and prosperous Ukraine. Nos organisations affiliées ont contribué à des projets et à des initiatives qui font une vraie différence en Ukraine, dans les domaines de l'aide humanitaire, de l'éducation, des arts et de la culture et de la société civile. Проголошення незалежності України 30 років тому стало кульмінацією столітньої боротьби українського народу за своє право жити вільно та разом вирішувати свою долю. Thus, as we celebrate Ukraine's Independence Day, we pay tribute to the generations of Ukrainian patriots who gave their lives for Ukraine's freedom. And we honor the men and women in uniform who today defend Ukraine's freedom against the war of aggression wrought by Russia for the last 8 years. May God protect Ukraine's courageous soldiers. On behalf of the Ukrainian-Canadian Congress and all Ukrainian-Canadians across Canada, I wish you and your loved ones a happy, safe, and memorable Ukrainian Independence Day. Бажаю всім українцям мирного неба, добробуту та процвітаючої України. Із Днем Незалежності! Слава Україні! Героям слава! Зараз розпочинаємо нашу передачу, присвячену відзначенню 30-ї річниці Незалежності України. Щороку святковим концертом Свята Незалежності займалася вже тепер покійна пані Кісіль. І сьогодні складаємо їй низький поклін за довголітню працю для нашої української громади.
Продовжуємо нашу передачу, присвячену відзначенню 30-й річниці Незалежності України. Ще за часів козацтва бандура була невід'ємною частиною життя українців, так і зараз стає все більше популярною. Бандура, душа українського народу, давно стала символом України. Послухаймо настроєвий виступ канадської капелі бандуристів. Oh,
Сьогоднішній день свято Незалежності символізує єдність українського народу як за давніх давен, так і до сьогоднішнього дня. Ще за козацьких часів слава про українців лунала далеко за межами держави. Меч Арея свого часу тримали в руках наші гетьмани, князі, які за допомогою нього відвоювали свої землі. А сьогодні він в руках наших воїнів, які повернуть Україні захоплену територію. Маємо вітання з нагоди сьогоднішнього свята з України від лідера гурту «Тінь сонця» Сергія Василюка. Він був активним учасником Революції Гідності, постійно підтримує воєнів, які знаходяться на сході України. Сьогодні він дарує нам свою пісню «Меч Арея». Пані та панове, брати і сестри українського світу, я від щирого серця вітаю усіх вас, усіх нас із Днем Незалежності України. 30 років нашої державності, новітньої нашої державності – це великий іспит для кожного з нас. І велика честь, і велика доля, яку маємо ми гідно пронести крізь своє життя. Тому що наші пращури співали «Плекав нас біль по втраті України», а ми її сьогодні маємо і захищаємо. Я хочу подякувати Канаді, яка першою 30 років тому визнала українську державну самостійність. Я хочу подякувати українській діаспорі, яка стільки років підтримує українську культуру, а зараз особливо підтримує українську армію. Я щасливий, що ми на зв'язку, що ми плекаємо нашу національну ідентичність. Вітаю вас з цим світлим святом. Слава Україні! Гурхоче грім в ковальні Бога,
стоять вої з кістьми до плеч. Рука сивілого сварога кує арею моцний меч. І ось снаряддя вже готове, відблиснув меч в люстрах небес. Меча окропила покрова, а рід на рік його черкес. На позір перунова полка підіймає меч, а реєва рука. На могутній дух, на захист нам, на погибель злим підступним ворогам. Грим не небо і тремтить земля, меч Арея Русь неволі визволя. На Україні хай пощезне враг, меч Арея. Чарівний меч Арея тримав і тур, і Святослав, не раз за Рату і Борею, і Русь він щиро захищав. Тримав Гатило Богом там, всі князі тримали лицарі гетьмани, а зараз він в твоїй руці. На позір перунова полка підіймає меч Араєва рука. А тепер дуже приємно привітати спонсора сьогоднішньої святкової передачі. Ветерани УНР та патріотичні мігранти 20-х і 30-х років минулого століття заснували Українську кредитову спілку як установу, спрямовану на відновлення української державності. За 30 років незалежності Українська кредитова спілка Limited доклала чимало зусиль для зміцнення України.
чи це з метою відродження її кредитівок, фінансування програм демократичного розвитку, чи на підтримку ветеранів АТО. Браті і сестри, з великим ювілеєм нашої державності, хто за Україну, хай йде з нами. За мирне, чисте, світле небо, за вільне, краще майбуття. Не забуваємо тих героїв, котрі пішли у небеса. Тих, хто рятують Україну ціною власного життя. Навіть відпочиваючи, згадуємо про зв'язок Пласту і Пластової оселі Січ із Україною, звідки приїхали засновники і багато наших теперішніх мешканців. Отже, бажаємо Україні, всім українцям в Канаді, в світі сущих, всього найкращого з нагоди 30-ліття незалежності. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Члени спілки української молоді в Канаді і особливо учасники всеканадського вишкільного табору вітають українську громаду в Канаді, Україні та всьому світі. У 30-ту річницю незалежності ми вшановуємо наших героїв та героїнь, котрі боролися та борються за Україну.
Бажаємо Україні та українцям перемоги, злагоди і процвітання на многі літа! Літа, многоя літа, многоя літа, многоя! Велична і водночас трагічна історія нашої України, яка вірила у своє світле майбутнє, вірила у перемогу, бо в невмирущим виявився нескорений дух та прагнення до свободи. Сьогодні святкуємо разом з Україною і приймаємо вітання від найкращих. Гість нашого концерту – Святослав Вакарчук. Дорогі наші брати і сестри в Канаді, дорогі українці Торонто і інших канадських міст, ми щиро вітаємо вас з нашим святом, з Днем Незалежності України. Я вітаю кожного з вас. Я дякую вам за ту підтримку і за той зв'язок, який ми відчуваємо кожного дня з вами і з всіма українцями у світі. Нас дуже багато, і не тільки в Україні. І спеціальні привітання від мене, моїй другій родині, сім'ї Горіхів з міста Торонто. Дуже сумую за вами. Перевалі ніч, за перевалом тьма, у небі літає птах, він не спить, не дарма, у небі не чути слів. Неба не видно сліз. От і літає птах знизу вверх і зверху вниз. Аж ранок настає дим над головою навколо вібла. Відчувши долі знак, гад далі захід і схід, дай буде так. Не забувай мене, я поверну. Дим над головою, навколо вітру.
Наступний наш гіст, президент, який зумів відновити українську армію, дав можливість народові мати свою незалежну від Москви помісну православну церкву, відкрив двері для українців до Євросоюзу, підписавши угоду про асоціацію з ЄС. Вітання від п'ятого президента України Петра Порошенка. Дорогі українці, в нашій боротьбі за свободу, за європейський вибір, ми завжди відчували і відчуваємо, як ви, українці Канади, поруч з нами. Особливо важлива така солідарність саме тепер, коли вже восьмий рік Україна бореться проти російської агресії. І ми глибоко вдячні Конгресу українців Канади, усім українським організаціям, кожному українцеві країни Кленового Листа, які разом з нами у нашій боротьбі. Високо цінуємо підтримку з боку і попереднього, і теперішнього урядів. І особливо відчуваємо допомогу з боку доброго друга України Христі Фріланд, патріотки Канади і патріотки України. Вітаю вас з нашим спільним святом, 30-ю річницею Незалежності. Тож, наливаємо повні чари. Слава Україні! Українська земля багата на таланти і на перемоги. Магічну силу має українська пісня. Двічі за історію участі України у Євробаченні наші виконавці посіли перше місце. В країні за допомогою різних пісенних конкурсів з'являються нові виконавці, які будуть прославляти українську пісню. Ось нещодавно засвітилася нова зірка на українській естраді – Сергій Лазановський, який став фіналістом популярного пісенного конкурсу «Голос країни». А сьогодні він в нашій концертній програмі вітає всіх з Днем Незалежності. Давно ми обіцяли це зробити і робимо це просто в судовій вишні. Хочеться привітати усіх українців Канади з Днем Незалежності. 30 років незалежності нашої неньки України. Пам'ятаєте, де б ми не були, ми завжди найрідніші. І ці найрідніші люди мають вам що сказати. Вітаємо українців Канади! Є! Якось спитала ти, так чому ж я з тобою? Сказав, що більш такої на світі не знайти. Думав, ходила щось, декілька слів знайшлось. Скажи поміж сестер, що ці слова твої тепер. Навіть коли я не я, ти все одно зі мною. Ось чому ти моя, ось чому я з тобою. Навіть коли кричу, навіть коли ти плачеш, гавкіт стоїть собачий посеред розпачу. Навіть коли були, терпіти сил немає, ти мене обіймаєш, я без крил лечу. Бідам усім на зло, коли обоє рябоє, ти моя, щоб не було. Ось чому я з тобою, ось чому я з тобою. Люди, ми тільки тоді, я дуже сильно любимо, тільки тоді, коли любимо, ми можемо зватись людьми. Люди, ми тільки тоді, я дуже сильно любимо, тільки тоді, коли любимо, ми можемо зватись. Люди, ми тільки тоді, як дуже сильно любимо, тільки тоді, коли любимо, ми можемо звати з людьми. Люди, ми тільки тоді, як дуже сильно любимо, як дуже сильно любимо. Люди, ми тільки тоді, як дуже сильно любимо, тільки тоді, коли любимо, ми можемо звати. Можемо звати з людьми.
Проголошення незалежності України відбулося в 1991 році, але ще й нині вона потерпає від ворога, який різним способом хоче знищити її. Помаранчева та Революція Гідності довели всьому світу, що українці ніколи не віддадуть свою державу. Зараз прозвучить пісня «Україно, вставай» від відомого гурту «Дунай» з Торонто. Каже наша революція, ми знаємо вже час, разом змінимо цей шлях. Каже, що це революція, ми знаємо, що нам дороги іншої нема. Тих, що пали, не забуде час. Дорогі глядачі, наша програма відзначення 30-ї річниці незалежності України надходить до кінця. В Канаді поборюємо коронавірус, але все ж таки важливо далі бути обережними. На другий рік, може Бог дасть нам разом в Києві чи Centennial Park і по різних оселях провести 31-ю річницю незалежності України. Пане Петре, дякуємо вам за гарну святкову передачу і передаємо вам заключне слово. Дякую. Надіємося, що ваші серця з'єдналися разом з нашими братами в Україні. Дякуємо і пишаємося нашим артистами, що склали такі гарні відео і передали такі теплі привітання. Хочу в імені Конгресу подякувати наших спонсорів, що постійно підтримують Конгрес і нашу щоденну працю з'єднати громаду і підтримувати громадські дії. Хочу також з цього місця подякувати спеціально нашій організаційний комітет
що склали ті відео і зорганізували привітання. Велика праця і труд. Головного хочу подякувати голів комітету, пані Леся Бонк, пан Тарас Антонів. Дякую нашу громаду за вашу постійну підтримку. Пам'ятаємо, що разом є наша сила. Слава Україні! Героям слава! Дякуємо вам! Бережіть ваше здоров'я і здоров'я вашої родини. Побачимося на другий тиждень. Я ваша ведуча Марта Чурлович. Слава Україні! Героям слава! Кажу тобі, не плач, це чоловікам, не варто, та й не треба. Скажу тобі, не плач, повернеться вона до тебе. Скажу тобі,